Вітаю всіх, слава Україні! Завтра у нашого побратима 12 квітня буде день народження. Від імені усіх хлопців із нашої бригади, з нашого дивізіону хочу привітати Віталія Вітліцького з днем народження, побажати йому щастя, здоров'я, благополуччя, щоб закінчилася ця війна, щоб ми прийшли скоріше додому. І щоб випили в колі сім'ї по келиху вина за нашу перемогу. А зараз на швидку руку і дуже швидко я виконав ці пісні. Я їх написав тільки що і хочу вам заспівати ці пісні про Віталія Вітліцького і присвятити їх йому на день народження. 12 квітня святкують у нас всі, бо ж день народження в бригаді зампотєха. І щиро зампотєху бажають всі бійці, щоб у житті його не було горя й лиха. Зампотєху побажають щастя всі бійці, бо ж Віталій наш Вітлінський з нами на війні. Щоб здоров'ям був та крепким завжди у житті, щоб його завжди боялись клятні москалі. 12 квітня підемо ми у бій, щоб вражів обиви розбили ще до літа. Тому, Віталій, друже, тримаємо ми стрій, нехай тобі у вісні всмікається кубіта. Зампотєху побажаю щастя всі бійці, бо ж Віталій наш Вітлінський з нами на війні. Щоб здоров'ям був та крепким завжди у житті, щоб його завжди боялись кляті москалі. 12 квітня святкують у нас всі, бо ж день народження у бригаді в зампотєха. І щиро зампотєху бажають всі бійці, щоб у житті його не було горя й лиха. Зампотєху побажаю щастя всі бійці, бо ж Віталій наш Вітлінський з нами на війні. Щоб здоров'ям був та крепким завжди у житті, щоб його завжди боялись кляті москалі. Зампотєху побажаю щастя всі бійці, бо ж Віталій наш Вітлінський з нами на війні. Щоб здоров'ям був та крепким завжди у житті, щоб його завжди боялись кляті москалі. Щоб його завжди боялись кляті москалі. Щоб його завжди боялись кляті москалі. Слава Україні! От з такими зампотилами, зампотєхами ми переможемо. Слава Україні! Наш зампотєх Михайлович друг везе нас на Бахмут, бо знає він короткий шлях, дорогу та маршрут. І замполіт наш Чорноус поради нам дає, та по гранаті із рожком бійцям всім роздає. Михалич, ти завжди разом з нами, ти у житті ніколи задню не давав, бо ж у Бахмуті ти борешся з катами, з рашистами отими, яких ти убивав. І ось ми їдемо усі, Вітлінський за кермом, наш зампотєх Віталій друг, він бореться зі злом, бо ж у Бахмуті кожний день на бої подає. І злим рашистам щевика Михалич бігає. Михалич, Михалич, ти завжди разом з нами, ти у житті ніколи задню не давав, бо ж у Бахмуті ти борешся з катами, з рашистами отими, яких ти убивав. І знову ми на завданні заїхали в Бахмут. Михалич нас та Чорновус рашистам дупи рвуть, а штаб-сержант також строю на бої подає. Рашистам злим в Бахмуті він запеклий бій дає. Михалич, Михалич, ти завжди разом з нами, ти у житті ніколи задню не давав, бо ж у вас в Бахмуті ти борешся з катами, з рашистами отими, яких ти убивав. Наш зампотєх Михалич друг везе нас на Бахмут, бо знає він короткий шлях, дорогу та маршрут. І замполіт наш Чорноус поради нам дає, та по гранаті із рожком бійцям всім роздає. Михалич, Михалич, ти завжди разом з нами, ти у житті ніколи задню не давав, бо ж у Бахмуті ти борешся
бився з катами, з рашистами отими, яких ти убивав. Бож у Бахмуті ти борешся з катами, з рашистами отими, яких ти убивав. Сам потєха знаю, у нас всі у бригаді. Від Лінського Віталія знають у нас всі. Він москалям лихим стоїть всім на заваді. Нехай його бояться ті кляті москалі. Він москалям лихим стоїть всім на заваді. Нехай його бояться ті кляті москалі. Бож він хитливим є на службі та в роботі. Він сам потєх у нас і бійтеся його. Сьогодні москалі ви будете в скорботі. Бож знищимо ми ваші танки і літаки. Сьогодні москалі ви будете в скорботі. Бож знищимо ми ваші танки і літаки. Бож нам потєх також нам техніку всім видасть. Пальне та запчастини учасно подадуть. І ми підемо в наступ з флангів та із тилу. І наші хлопці мопи москальські розіб'ють. І ми підемо в наступ з флангів та із тилу. І наші хлопці мопи москальські розіб'ють. І ця заслуга буде також і за потєха. Михалочу бою подякують бійці. Бою у нас завжди не наче дискотека. Лежать крізь у пічах убиті москалі. Бою у нас завжди не наче дискотека. Лежать крізь у пічах убиті москалі. Сам потєха знають у нас всі у бригаді. Від Лінського Віталія знають у нас всі. Він москалям лихим стоїть всім на заваді. Нехай його бояться ті кляті москалі. Він москалям лихим стоїть всім на заваді. Нехай його бояться ті кляті москалі. Бо ж він мітливий є на службі та в роботі. Він сам потєх у нас і бійтеся його. Сьогодні москалі ви будете в скорботі. Бо ж знищимо ми ваші танки і літаки. Сьогодні москалі ви будете в скорботі. Бо ж знищимо ми ваші танки і літаки. Слава Україні! Ми переможемо! Багато років служив своїй вітчизні, багато років відбув у ЗСУ. Це сам потєх Віталій наш Вітвіцький, тому є честь і шана є йому. Віталій, Віталій, ти у бою із нами. Віталій, Віталій, тримаємо ми стрій. Бо ж зранку й до ночі б'ємося з москалями, і навіть серед ночі підемо ми у бій. Хоч офіцером є, та був він не фронтовим, бійцям завжди усім допомагав. Бо ж завантажував з бійцями речі, при переїздах він не сачкував. Віталій, Віталій, ти у бою із нами. Віталій, Віталій, тримаємо ми стрій. Бо ж зранку й до ночі б'ємося з москалями, і навіть серед ночі підемо ми у бій. В час війни Віталій разом з нами, і в час війни він боронив Бахмут. Він визволяв Херсон та Снігурівку, тому ми в честь його дамо салют. Віталій, Віталій, ти у бою із нами. Віталій, Віталій, тримаємо ми стрій. Бо зранку й до ночі б'ємося з москалями, і навіть серед ночі підемо ми у бій. Слава Україні! Ми переможемо!